Друзі, ми стомлені, але ми зібрали нашим дівчаткам в ЗСУ отакі всі косметички. У нас дуже класні вийшли набори. Війна – це страшна історія, і у нас зараз гендерна історія взагалі стерта з повістки дня. І зараз дівчата виконують ті завдання, які виконують чоловіки. Але ми розуміємо, що жінка має залишатися жінкою. І як би там не було, жінки мають бути сильнішими в певних речах. Жінки мають бути сильнішими для того, щоб надихати чоловіків на певні подвиги, на певні вчинки. І я знаю, що наші дівчата, вони найкращі. Вони тримають оборону, вони тримають тил, тримають не тільки тил, а тримають шию на гарячих точках і надають сили і віри нашим чоловікам у здобутті нашої перемоги. Дівчата, низькі вам Україна. Ми пишаємось вами. Розкладаємо кремики нашим дівчаткам. Всім дякуємо. Жанночка, Нікочка, дякуємо всім. Дівчатка наші отримують наборчики, де в кожному наборі в нас є вся гігієна, яка потрібна для жінки, а тим паче для жінки, яка захищає нашу країну. Так, патрони, дівчата. Кожного свої патрони. Запаковуємо нашим дівчаткам, захисницям нашої Збройних сил України такі наборчики, тактичні сумочки, нічні креми, жіноча гігієна, антиреспіранти, і нічна помада, зубна паста. Сиворотка для обличчя, гігієна знов жіноча, ну і щіточка. Кожна наша захисниця отримує такі набори. Дякуємо всім, хто донатить, дякую всім, хто допомагав, дякую всім, хто збирав і передавав нам засоби гігієни і крема. Бо помилково вважати, що коли дівчата знаходяться на фронті, то їм не треба мастити обличчя кремом чи мастити руки. Бо дівчинка завжди має залишатися дівчинкою, і вони навіть на фронті мають надихати наших чоловіків для нашої найшвидшої перемоги. Дівчатка, слава Україні! Героям слава!